Всім доброго дня! Вітаю всіх на своєму каналі. Квіти від Раїси. І зараз вже квітують гортензії. У мене їх небагато. Колекція, але трішечки є. Це гортензія хамелеон. Якщо трошки я її не підкислювала ґрунт, вона була б така голубіша. А в мене вона просто розова. Але також дуже чудово виглядає. Да. Це молодий кущ. Йому третій рік. Да. Ну, треба підкислювати ґрунт добрим для гортензії. Тоді буде більш цікавіший колір. А ось це древовидна гортензія Silver Dollar. Вона метловидна, такі в неї йдуть шапки конусні. Така вона спочатку як кремова, потім білішає. Також кущу. Третій рік. Вона гарно розрослася вже в мене. Подобається мені ця гортензія. Ось так вони зараз виглядають разом. А ось це гортензія Ванілла Фрайс. Я її в цьому році пересаджувала, тому вона не дає великі китиці, такі невеликі, бо вона пересаджена цією весною. Ось, і вже на слідуючий рік покажу більш свою красу. Ось так тут виглядають. І зараз у мене квітують багато флоксів. Всі вони різноманітні, яркі. І хочу трошки показати своїх флоксів. Зараз почався дощик. Пасмурна погода, таке сіре небо. Йде невеличкий дощик. Ось флокси, я не знаю назви сортів, але просто прогуляємось і покажу, які вони різнокольорові, яскраві. Дуже гарна літня квітка. Ось такий він, ну, не передає камера телефону, трошки є такий помаранчевий відтінок цьому флоксові. Він тут росте біля гортензії і виходить, як він з центру гортензії вийшов. Така. Цей сорт тільки починає розкриватися. Тоже крупна квітка. Сама квіточка крупна-крупна. Така в діаметрі десь 4 сантиметри, мабуть, є. Тут є така. Також цікавий сорт. Йдемо далі. А тут більш ніжніша. Така ніжно-розова і центр такий темний центр. Ось так з цього боку вже виглядає Silver Dollar. Гарний. Мені подобається ця гортензія і та гортензія хамелеончик. Так, тут є такий кущик. О, передає колір. Він такий яркий, ярко-малиновий. Ну, дуже яркий колір. Центр чуть-чуть такий темніший в
крестообразный центр. Флокси, вони також хворіють. Багато флоксів не люблять таку вологу погоду дуже. І борошниста роса часто вони хворіють. Треба їх також робити обробку від борошнистої роси. Ну, я стараюсь, коли я обробляю троянди, то і флокси. Але все одно десь буває, якісь захворювання є. Да, ось такий вона більш лососівого кольору. Такий чудовий також сорт. Мені навіть подобається, коли вони ще не розквітли. А ось стовбур такий темний. І самі бутончики. Також такі цікаво дивитися на них. Ой, а ця зовсім такий пурпуровий такий кольор. О, така вона цікава. Ще не всі флокси розквітли. Вони ще починають. Ну, є сорта раніше, є пізніше. Це така ніжна розова. Я тут дуже люблю цей сорт. Зараз, коли не дуже сонячно, він такий яркий-яркий. Дуже чудовий, такий ярко. Вона як оранжева, така помаранчевий. Зараз прям виглядає дуже ярко. Такий лососівий яркий, з помаранчево-оранжевим відтінком. Це в мене один цей кущик. Ну, чудово виглядає. Дуже гарно. Зараз я підійду з другої сторони. Так. Підходимо сюди. Ось така любимиця. Вона схожа на сорт «Успіх». Але я не знаю, чи це сорт «Успіх», чи це, ну, схоже. Ось такі шапки великі, дуже великі, крупні шапки. І от зараз передається, нема сонця, коли сонячна погода, вони трошки колір міняється флоксів. Особливо, якщо вони такі фіолетовий відтінок, то вони стають більш з краснотою. Це дуже такий гарний сорт, просто бомбічний. Ось так от разом вони виглядають суперово, дуже ярко так. О, а це трошки інша вже. Бачите, тут колір зовсім інший. Вона більш, даже не знаю, який цей колір, як описати його назву. Така шапка велика. Та тут було більше, але я трошки їх вже пересаджувала. Тут цікаво, така красива. Бачите, тут пелісточки, як вони з білим. Оце тільки розкривається серединка біла, потім біла трошки більше становиться, а зараз воно так розходиться, цей білий колір по пелісточкам. Дуже гарно також. Так, тут ще така темна. Темна. Так. Ось тут помаранчева, але вона така мілка самоквітка. Дуже я люблю також цей сорт.
ярко такая. Вот такой же вся фиолетовый сорт красунчик. Тут я пересаджувала багато, то вони ще не квітують. Бачите, це два різних сорта. Один такий більш фіолетовий, цей трошки ярчіший. Так. Оце я пересаджувала, вона трошки прихворіла. Прихворіла і низенька. Так, така ярка, трошки закручуються пелюсточки в неї. Так, красиво, гарно виглядають мої флокси. Йдемо далі. Так. Ось така красуня. Біла. З таким розовим центром. А ось ця. Такий посічений край пелюсточок в неї, трошечки розсічений. Тут в мене пару корчиків такої є. Ще в флоксів дуже багато відтінків. А це, видно, закрився на дощик. Ось. Невисока в цьому році. Це дуже красивий сорт. Бачу, це один корчик невеличкий в мене. Вона біла з розовими такими розводами. Ця взагалі дуже ярка. Ярка-ярка пурпуровий колір якийсь. Це мені подобається, вона ось такі зірочки, такий яблуневий цвіт. А це біла, чисто-чисто біла. Біла, і у нього трубочка така трошки з фіолетовим відтінком. І ось рядом з нею яркий сорт. Дивіться, який він яркий, ярчайший, просто ярчайший. Шапки такі великі. Така. І ось ця біла. І ось разом вони просто друг друга доповнюють такий контраст. Контраст. Так. Ця біла тільки починає розквітати ще. Це одна китиця тільки розкрилася. А кущик такий більш величенькі. Просто я весною дуже випродала багато флоксів, і кущики є не дуже великі. Така рожева. Тут рожеве також є дуже багато відтінків. Ось такий колір. А ця вже інша. А ця ще інша. О, ось ця дуже ярка. Також є трошечки такі по неї ласосівий відтінок невеличкий. Тут ліпісточки такі круглі, бачите, вони закруглені. А ось тут далі, далі вони йдуть трикутничком таким. Таким трикутничком ліпісточки. На дощик так потрошечку капає і капає. Ось такий сорт. Ось рядом більш відтінок такий холоднуватий. Це більш ярчіший. Такий темно-пурпурний з багряним якимось. Це більш холоднуватий відтінок. Також гарно. Ще й тут. Ой, тут чудова така є.
Біла зірочка, прямо в центрі зірочка. Квітка не дуже крупна, може тут вологі її мало, бо вона біля дорожці. Але красива, гарна. Ось така. Також тут пересаджувала дуже багато. Ярка. Ярка. Тут лавандочки мої квітують. І флокси. Це якийсь такий бузковий відтінок має. Серединка ярко-рожева, сам бузковий. Ці також я пересаджувала, тому вони низенькі. Біла, рожева. Оце піровскія, яку я замовила в цьому році. Є відео, як я його получала. З третьої попитки він до мене доїхав. Кого я замовляла, продавчиня спутала замовлення, мені прислала кліматіс. І, в общем, він путешествував по Україні. І з третьої попитки він до мене доїхав. Тому що вона думала, що на одній жінці переслала, а як оказалося, що ні. Це він попав до другої жінці. Так, в общем, з третьої попитки він вже починає квітувати. Він теж схож по кольору на колір лаванди. І також такий запашний, навіть запах ще більш ярчіший. Так, ось ржинка починає квітувати. І ще тут є пару корчиків флоксів. Ось така крупна квітка сама. І ярка. Ось це один сорт, ніжно-розовий, серединка така ярко-розова. А ця тут йде і лососєвий відтінок, і помаранчевий відтінок, і рожевий відтінок. Ну, гарно. О, там дощ такий вже сильний пускається. Ще я хочу ось тут показати корчик. Також вона схожа, дивіться, яка краса. Крупна квітка. Прям дуже крупна тут. На два моїх пальця. А дощик йде. Дощик йде сильніше і сильніше. Ну, ось вже жоржинки розкриваються. Цей шарик такий невеличкий, я його дуже люблю. Це Барбара Бол. Вона посаджена. Ще один сорт рожевий. Не пам'ятаю, як вона називається. А це квітує Candy Select. Тож така ярка. Ну ось прогулялися по флоксам, але ще ні, ще є в мене пару сортів трошки далі, ось який гарний у мене розквіт. Бачите, які китиці в нього рожеві, да, злакове, забула назву, це із злаків, це мускантус такий. Це я купляла в цьому році цієї весни, а це вже, бачите, квітує. Не подобається мені. Перстотисячні, кажуть, щось таке. Так, ще тут в мене є пару корчиків.
Ось такий темно-темний. І ще хочу показати, тут відсаджений такий ярко-ярко-малиновий колір. Дуже гарний. Ще ось такий. Ось такий. Флокси в мене квітують. А це вже рудбекі я почала. Повну силу квітування. Також рудбеки є дуже багато різних сортів. Вона мені подобається, вона довго цвіте і гарно прикрашає квітник своєю красою. Лаванда, треба її зістригти вже. А ось яка гарнюня гайлардія. Такий кущик біля доріжці. Вона невисока, але дуже ярка, пишна. Ось тут рядом в мене є осока така бронзова. Ой, мені вона мені так подобається. Також це я купляла в цьому році. Посадила. Поки тут. Але я скоріш десь її буду пересаджувати. Вона дуже гарно виглядає. Я думаю, вона із невисоких, таких середніх в неї має бути висота. Але вона така чудова. Спочатку чоловік, коли я її отримала, сказав, що це ти за суху траву привезла? Вона вже вся вже посохла. Я кажу, ні, це не суха трава, вона вся жива. Це така, така травичка. Ось тут. Ну, видно, бачите, відростає, там зеленіше. А тут вона така дійсно, така бронзовий колір чудовий. Красунечка. Тут я її посадила рядом з лавандою. Думаю, вони через пару рочків, може, і будуть тут гарно виглядати. Вона підніметься, і кущик лаванди буде більш пишний. Буде тут гарно. І ще ось такий геліопсис. Жовта ромашечка. Я вже різала, зрізала багато його на букети. А він квітує і квітує. Ціле літо квітує. Ось це такий багаторічник, що квітує дуже довго. Ось так там виглядає моя флоксики. Така невеличка полянка з флоксами. А ще хочу показати ось цю рудбекію. Ой, яка вона чудова. Дивіться, яка вона. З таким темно-червона, серединка, аж коричнева. І ярка, жовта, оранжева. Ось тут така проста. Просто жовта. А це чудова такий колір. Ну все, дощ сильніше і сильніше, треба йти ховатися від дощику. До нових зустрічей. Любуйтеся квітами. І до нових зустрічей. Всім гарного дня!